Оце так в Великобританії виглядає Bonfire Night. Оце The gunpowder plot. And 16 years old 5. 1605. 1605 році Гая Фокса спалили на такому вогнищі. Гай Фокс був місцевий злодій, він замислював підпалити британський парламент. І зараз весь час у листопаді в Великобританії устраюють такі от явища, як Bonfire Night. Також буде салют, я так вважаю, біля цього вогнища. Ми багато бачили по фільмах. В Британії була традиція так от спалювати відьом, різних злодіїв. Коли розпалювали таке вогнище з соломою, з деревом. Сьогодні тут нікого не підпалюють, але цю традицію продовжують. Це ми приїхали з Лізі, також Річард з нами. Дуже приємно дивитись на такий великий вогонь. Він такий потужний, ми навіть сюди відчуваємо тепло, дуже приємно.